Ось вони. А з квітами теж трошки вперед пройдіть, бо там діти. Ось вони такі. Нам за вами строїть? Гарні. Ні, ви квітами. Прямують. Сьогодні. Сьогодні погода, до речі, видала нам сюрприз, тому що вранці було аж мінус 15. Вчора не було так холодно. Тобто сьогодні прийшли сюди всі загартовані і це так. Витримка і перевірка на мужність швендяти по такому морозу, але прапори, патріотизм все-таки має бути присутнім. Погода нам все-таки дала шанс проявити себе і, незважаючи на мороз, прийти до пам'ятника Шевченка, щоб відзначити 100-ту річницю Соборності України. 100 років назад ось наша саме держава стала такою, як вона зараз є. Вона об'єдналася, Західна Україна об'єдналася з Надніпрянщиною. Саме тоді створилася держава, яку ми знаємо зараз, яку ми бачимо на наших картах. Ну, майже така. Прямує університет, прямує колона. Ого, народу прибавилося, дивіться. Ми не злякливих, морозу не боїмося. Красоту роби, бачите? Антураж, щоб був. Школярики, дівчатки без шапок, як завжди, на молодь. Їх мороз не бере. Мер міста пішов, поклав квіти, вклонилися пам'ятнику Шевченка. Я поскочу. Скачи. Привет. Саня, ти мені зараз говориш всю зйомку, я відео знімаю. Приємно зустріти знайомих. Свідомі громадяни України свідомо несуть квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Ось так от і мертвим, і живим, і ненародженим Тарас Григорович. Пам'ятають, слава Богу, що це пам'ятають. Українці неодноразово підтверджували, що у єдності дій та соборності душ можемо захистити вітчизну від агресора і здолати всі незгоди. Нині ми знову переживаємо часи випробувальної історії. Глибока шана тим, хто зустрічає свято на передовій. У цей знаменний день бажаю здоров'я, благополуччя, лагоди, миру. З Днем Соборності! Слава Україні! Героям слава! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Беремо всі за руки, формуємо ланцюг, беремо за руки всі. Формуємо ланцюг і тоді отходимо, отходимо. Пам'ятайте, що робимо великий ланцюг. Історичні моменти, Умань. Років через 100 ти будеш дуже гучно святкувати цей день, я так надіюся, і будеш дивитися архівні відео, де-небудь відкопані у прабабусь в ящичках, яких ти не будеш знати, як ними користуватися, будеш дивитися оце все. І, можливо, хтось пустить сльозу. Дітки пішли, більше щось ніхто не приєднується. О, університет.
університет може допомагати на камеру. Не хочете, то не махайте. Нарешті, серед всіх присутніх, ми змогли підкопати своїх. Ось, знайшовся педуніверситет. Шикується для гарної світлини з прапорцями. Ось історія, ось хто був на зляті. Дивіться на себе, ось ви такі. Ну, в принципі, от і все. Фото на згадку. Прапори. Підняли, біля Шевченка постояли, квіти поклали. Ну, всі так дружно, як сюди притопали. Тепер всі потопали назад, мабуть, по хатах грітися. Народу було немало, бачите, аж вон до перехрестя.